Треба сказати принагідно, що Соледар, він значно менший, набагато менший, аніж саме місто Бахмут. В цьому контексті доля Бахмуту далі? Ну, ви знаєте, я згадував вже про те, що противник намагається тиснути у напрямку на населений пункт Красна Гора. За самою назвою зрозуміло, що цей пункт є на підйомі, висоті. Тобто на висоті, тобто він дозволяє тримати під контролем навколишню місцевість, і тому він є такою, знаєте, досить серйозною. Досить серйозним бонусом, я б сказав, для противника. А без взяття цього пункту говорити навіть про якесь ефемерне оточення Соледару, ну, немає жодного, Бахмута немає жодного сенсу. Так, противник може перерізати там якісь комунікації, але це не значить, що Бахмут має постачання по одній комунікації тільки. Є інші напрямки, з яких постачання проводиться. Ну і плюс для нас абсолютно очевидним є той факт, що ми просто, відходячи з Соледара, переходимо не в чисте поле, а переходимо на укріплені позиції, які знаходяться на захід і на північний захід від Соледара, створюючи, знаєте, таку капсулу, яку треба буде пробивати противнику знову і знову. Тому говорити про якусь військову доцільність, як я казав з самого початку, абсолютно безглуздо.